чергу на приземлення на коліна. Зараз буде другий. Поки дивимося на Лізу Губарєву на вільних вправах. Поки Олег готується викинути другий стрибок. Так, на паралельних груз у нас юніори Ілля Ковтон, Володимир Костюк, Гідіс Часа Зіровас з Литви, Гагі Хачекян з Вірменії, Тітас Кузмічка з Литви, Артем Кравцов з Білорусі, Ея Індік, Ізраїль і Богдан Іленков з Білорусі. Тобто повний пакет у нас учасників по юніорам на цьому снаряді. Вже зараз Олег буде виконувати другий свій стрибок. Якраз Ліза завершує вільні вправи свої. Переходимо на опорний стрибок.